Криворізька студентська гандбольна жіноча команда «Дюї» наразі лідирує у вищій лізі у центрально-східній групі, набравши у цьому сезоні вже 4 бали. Команда провела 2 зустрічі з сильними суперницями з Броварів у гостях 19 та 20 листопада і отримала 2 перемоги. Звісно, команда дуже перспективна і впевнена, і готова вже займати призові місця. З підгрупи ми збираємося забрати як можна більше очков і в фіналі вже соревнуватися за призові місця. Ми обіграли вже Бровари. Раніше казалось, що вони були найсильніші. Вони завжди виходили в призові місця. Тобто в цьому році ми вже їх обіграли, тому ми думаємо, що у нас все вийде, ми обіграємо всіх. Команда Донецького державного університету внутрішніх справ грає у вищій лізі вже 4-й рік. Найвищим досягненням була бронза чемпіонату. Має команда і досвід ігор на міжнародній арені. Останній вдалий виступ – на турнірі в Угорщині. Турнір «Камп Спорт», по-моєму, називався в Венгрії. Ми там зайняли 2-е місце. Такий хороший, об'ємний турнір, там більше 100 команд було, участвувало. Ми показали себе з хорошої сторони, боролись за 1-е, 2-е місце, в фіналі проіграли всього лише 1 м'яч. Тобто у нас опит міжнародних встреч теж був. У цьому році, кажуть наставники криворізьких гандболісток, команда принципово налаштована на призові місця. Руководство нашого клубу ставить найвисокі задачі – попасти в призери, боротися за 1-е місце. Для здійснення заповідної мрії у дівчат ще багато двобою. Принаймні у групі це суперниці з Одеси та Сум. Валерій Кожухар, Валерій Косигіна. Цей день спорт.